Вітаю вас на каналі оглядів телепередач Оксана Гетьман-Телеклуб. І ми зараз з вами поговоримо про пост-шоу у Холостяк, як вийти заміж. А тема у нас сьогодні викриття, а особливо викриття таємного життя дівчат. Розберемо Зайку і Джесіку, заглянемо в їх Get Contact. Серед експертів у нас, як завжди, арифнія Жельветро, а також у нас є адвокатеса і дівчинка з Віагри. до речі, якому мені дуже шкода, вона заїкається. Але бачите, співає, дівчина не здається, молода, така відкрита. І до нас на диван першою на розбір потрапляє заїнька. Джесіка на неї активно нападає, в принципі, як і в самому телешоу. Зайка віднікується, відбрехується, можна так сказати, правда, все одно ніхто не знає. Вона розповідає, що вона полетіла зі своїми друзями, полетіла з знайомими, полетіла одного разу навіть з незнайомим хлопцем, але нічого не було. Коротше, відхрещується від ескорту. Адвокатеса дала дуже хороші поради. Якщо ви їдете на побачення з незнайомим хлопцем, ну буває таке. Всі ми живі люди, познайомились десь в інтернеті. Не завжди ж можна знайти свою пару серед знайомих, звісно. То обов'язково треба себе захистити такими методами, як. Взяти номери телефони консулів твоєї країни в тій країні, в яку ти їдеш, взяти запасний телефон, взяти запасну налічку, взяти фотографії документів. Якщо в тебе заберуть телефон, документи і всі гроші, вони ж не знатимуть, що в тебе десь в кишенці є запасний телефон, запасні гроші і ще й фотографії документів. Хороша порада. Але потім сталося найцікавіше: почали розбирати GetContact. І подруга ноч виявилася не зайка, не Джесіка, а виявилася Розалі. Але все це так гарненько зам'ялося, пожартували все, тому що найбільша сенсація виявилася у Джесіки, коли в Гетконтакті вона виявилася любовниця Галака. Ось як тому Галаку да, що його на всю страну? і Чи ті жінці Галака, хто зна, що в них було? Знає та жінка, не знає про цю Джесіку? Страшно, і неприємно, і боляче, можливо, можливо, вони забули вже за цю ситуацію живе сім'я далі, так взяли на всю країну. А можливо, це взагалі хтось підписав, якийсь дурачок. Переплутав, підписав і нема навіть такого галака. Правда, все одно ніхто не знає. Або мені напишіть у коментарях, яка ж холостячка вам подобається більше за все. За кого ви вболіваєте? Жду от вас пальчики вверх і до нових встреч!